Україна інтегрувалась в єдиний цифровий ринок. Євросоюз офіційно визвав українські ковід-сертифікати. А це означає, що тепер відновиться сполучення між країнами, а українці, які пройшли повний курс вакцинації, мають можливість подорожувати до європейських країн без перешкод. Натомість, щоб отримати сертифікат, слід трохи почекати, зазначають у Міністерстві цифрової трансформації. Після того, як Play Market і App Store оновлять нову версію дії після приєднання, українці зможуть встановити дію, згенерувати ковідний сертифікат і подорожувати до європейських країн. Я хотів би підкреслити, що дуже важливо при плануванні подорожі спиратися на інформацію Міністерства закордонних справ, на інформацію Міністерства охорони здоров'я. Тому що є певні технічні речі. Наприклад, додаток оновлюється, і це може зайняти там кілька годин або кілька днів. І інформація оновлюється, нові версії з'являються. Тому потрібно ще там кілька днів для того, щоб повноцінно всі українці отримали оновлену версію. Ковід-сертифікат, запевняє Михайло Федоров, можна буде згенерувати в декілька кліків. В оновленій версії застосунку потрібно натиснути послуги, вибрати пункт ковід-сертифікати і натиснути «Згенерувати сертифікат». Далі електронним підписом необхідно підтвердити запис на передачу даних з електронної системи охорони здоров'я до дії. Це медична інформація, і просто вона не буде відображена, якщо ви не запитали її і не підписали електронним підписом. Ви можете згенерувати електронний підпис також в дії, все дуже зручно, потрібно просто ваше обличчя і виконати кілька дій. Біометрія вашого обличчя перевіряється з біометрією в реєстрі, це займає кілька секунд, ви отримуєте підпис і після цього отримуєте сертифікат. І отримати можна навіть не один, а два сертифікати – міжнародний і внутрішній. У першому немає фото і міститься більше медичної інформації для перевірки, яку здійснюватимуть європейські фахівці. А другий – на випадок посилення карантину через погіршення епідситуації. В українському ковід-сертифікаті вже буде фотографія особи, і його, як і інші документи, можна перевіряти через QR-код без спеціального обладнання. Анжела Сушко, Євген Клочко. Харьковские известия. Главные новости Харькова. Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.